мріяв, коротше, бути я реально колись пілотом винищувача. Ну і тут випадає така тема, що ти можеш реально з камікадзе зробити дрон-бомбардіровщик, який просто буде залітати, скидати ті бомби-бімби. Підключаємо дрончик. Ось такий у нас скид. При скиданні ми заходимо десь приблизно під таким кутом. Ось у нас є кнопка скидання. І ми просто скидаємо її. І снаряд летить. Снаряд летить і взривається. Так ми його заряджаємо теж кнопкою. Споряджається наживний механізм, який від удару спрацьовує і розриває. Це протипіхотна. Протипікапна, тобто цю живу силу вона знешкоджує. Так само у нас і ПГ-7, ПГ-7Л, тобто він у тебе вже в бойовому зведений, один удар і буде взрив. 1.5 кілограма він тягне спокійно, але не для скидання, це для камікадзе, тобто ми знімаємо скид, прикручуємо 1.5 кілограма взривчатки. У нас є ПГ-7Л, такий снаряд, він більший. Ми його прикручуємо до самого дрона. І 1.5 кілограма він без хвоста несе дуже спокійно. Це самий дешевий і самий дієвий спосіб. Самий дієвий спосіб вражати їх техніку. Тобто, якщо ракета Джавеліна коштує 80 тисяч доларів, то наш дрон коштує 20 тисяч гривень. І це, можна сказати, що не завжди бувають такі моменти, що ти влучаєш і техніка підривається. Вона може просто вийти із строю або не пробити. Але все одно екіпаж контужений. Це в будь-якому випадку. Тобто ти таким чином навіть можеш вивести їх роботу із дії. Зараз ми постійно знаходимося з піхотою разом. Наприклад, якщо орки підуть в наступ, ми відпрацюємо FPV, прийдемо на ПТУР, або ж станемо самі піхотою і будемо відбиватися. Тобто тут одне з трьох. Ну, в будь-якому випадку ми то відіб'ємо. Тому у нас вибору немає просто. Нам треба, як то кажуть, захищати свою землю, своїх рідних. Тому ми будемо робити все заради цього.